Вот такая вот херня на токарному станкові. Топливна апаратура стоїть у машини. Ось у проводок іде клапан. Ось. Одною рукою не дуже удобно. Так, раз. Відкрили йому електроклапана. Не одинаково, да, но видно сам. Подякину. Закрили подачу солярки нема, а саме газує. Це додати мірні стаканчики і можна ремонт топливний робити.